листопада виповнилася 99-та річниця Буковинського віччя. Повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач, відсутність телефонного зв'язку – такі наслідки негоди. Підсумки виборів до ОТГ області. Офіцерів запасу знову призивають на військову службу. Хто у Чернівцях намагався викрасти дитину? Буковинський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів – так і ліквідують. Основні події, якими позначився тиждень, що минає. Вітаємо всіх вас. Про це і не тільки. Ми вам сьогодні детально розповімо у інформаційно-підсумковій програмі «Резонанс». 3 листопада виповнилася 99-та річниця Буковинського віччя. Його історичні рішення та ухвали за правом вважалися взірцевим проявом цивілізованого народовладдя на теренах нашого краю, втіленням того високо-патріотичного духу, який сучасники назвали синтезом національної свідомості та значної вищої європейського погляду. Буковинське віччя засвідчило прагнення буковинців об'єднатись всіма українцями і, по суті, було ще одним актом незалежності і соборності. Організував Буковинське віче Український краєвий комітет. Омелян Попович, Осип Бурачинський та інші. На зборах були присутні понад 10 тисяч осіб з усіх повітів Буковини. Збори відбувалися на центральній площі міста перед магістратом. 6 листопада 1918 року владу на території Північної Буковини перебрав Український комітет на чолі з Омеляном Поповичем. Із нагоди 99-ї річниці Буковинського віча у Чернівецькій обласній філармонії відбулися урочисті зібрання, на яких кращих буковинців було відзначено державними та обласними нагородами. Ми хотілося б, щоб за ці 100 років, які майже минули, 99 років, ми вже нарешті жили в мирі, в спокій і в добрі. Але, на жаль, кожного разу нам доводиться підтверджувати зроблений вибір на користь свого вільного життя дорогою ціною, як писав один український класик. Але ці уроки Буковинського віччя, прагнення буковинців жити в єдиній соборній Україні, ми повинні пам'ятати. Тому що не завжди наші бажання збуваються, але завжди, коли ми чогось сильно прагнемо, це завжди збудеться. Тому я бажаю, щоб наші краяни були вірними заповітам предків, щоб вони черпали енергію в уроках минулого, і щоб вони з оптимізмом, вірою і твердою волею йшли вперед до кращого майбутнього. Я сподіваюся, що наступну річницю сторічну святкування Народного віччя Буковини ми будемо відзначати мирній, заможній і коханій нашій країні. В листопаді знову призивають на військову службу до Збройних сил України офіцерів запасу, які закінчили військові кафедри вищих навчальних закладів, але раніше не служили. Скільки буковинців мають призвати, яка відповідальність за ухилення від служби? Про це далі. Олександр Повістка в армію цієї осені ще не прийде, бо хлопець поки що навчається в університеті. П'ятий курс юрфаку та другий рік на кафедрі військової підготовки. Але якби довелося вступити до лав Збройних сил, стверджує, служби не боїться. Чого боятись? Не боюсь. Я хотів потрапити там, де я навчаюсь, тобто на командира взводу артилерії. Офіцер повинен насамперед бути справедливим. Повинен бути розумним, мужнім і певною мірою повинен бути самодисциплінований для того, щоб виконувати сам певною мірою правильне рішення і віддавати правильні команди. Теорію та практику з військової підготовки вивчає і Олександра. Дівчина також майбутня юристка. Розповідає, ніколи не пошкодує, що вступила на військову кафедру, адже згодом це пригодиться як у роботі, так і в житті. Ми от недавно виїжджали на поле і там, всякі орієнтири, так як і повинно бути, і так як воно є зараз, так на сході у нас. От з цією такою ситуацією, яка в нас зараз є, це дуже важливо. Кожен повинен бути готовий до того, що може бути, і навіть дівчата. Їх на військовій кафедрі 40, решта – хлопці та чоловіки. Загалом понад 300 осіб. Раніше на кафедру йшли ті, хто не хотів потім служити в армії. Сьогодні ж навпаки, йдуть, аби потім продовжити службу, але зі званням офіцера запасу. Військові комісари сміються з оцих виступів, кажуть, у мене набір 15 чоловік, а бажаючих є більше, тому що є деякі питання, які вигідні для офіцерів запасу. На 18 місяців призову зберігається заробітна плата за місцем роботи середньомісячна, плюс зберігається місце роботи, і плюс заробітну плату отримує забезпечення грошове військовій частині, там, де він служить. І, до речі, зараз достатньо висока заробітна плата. І я так думаю, що будуть планувати далі збільшувати цю заробітну. До армії цієї осені протягом листопада, розповідає Чернівецький обласний військовий комісар Володимир Шведюк, призвуть лише 30 буковинців віком від 20 до 43 років. Це офіцери, які закінчили військові кафедри у вищих навчальних закладах, але ніде раніше не служили. Потрібні піхотинці, артилеристи та інженери.
Чесно кажу, іде щось трохи не так, як ми розраховували. Десь наш патріотизм трошки поубавився. Дуже багато тих, хто питається тими чи іншими шляхами ухилитися. Навіть є такі випадки, коли батьки приводять своїх чад вже великовозрастних до 30 років. Чадо стоїть в углу, дивиться, батько чи мати починає розказувати, що в нього очі болять, в нього то, от йому там десь хороша робота в нього. У зону АТО відправляти хлопців не будуть, стверджує комісар. Але тим, у кого виникне бажання добровільно туди поїхати, спочатку доведеться пройти спецпідготовку. Спроба викрадення дитини у Чернівцях. Звістка про це облетіла соціальні мережі. 30 жовтня до поліції надійшло повідомлення, що невідомі особи на білому позашляховику намагалися обманним шляхом посадити до автомобіля 12-річного школяра. Працівники поліції поспілкувалися з батьками неповнолітнього та самим хлопцем. Даний інцидент мав місце близько 16-ї години по вулиці Пилипа Орлика у Чернівцях. Невідомі особи запропонували дитині відвезти його до мами. Хлопець від пропозиції відмовився і пішов далі. Після відмови незнайомці поїхали у невідомому напрямку. Батьки хлопця написали заяву до поліції з метою встановлення осіб і з'ясування всіх обставин. Наразі правоохоронці перевіряють отриману інформацію. 29 жовтня у Чернівецькій області пройшли вибори голів та депутатів до 4 об'єднаних територіальних громад – Кіцманської, Мамаєвської, Магальської та Острицької. В цих громадах працювали 23 виборчі дільниці. Виборців, які мали право голосу, було 34 269. Про підсумки виборів, найбільш розповсюджені порушення, які зафіксували спостерігачі під час голосування, а також чому політичні партії так зацікавилися саме цими місцевими виборами, про це не тільки говоримо. З Ігорем Бабіком, директором Буковинського центру виборчих технологій. Отже, пройшли вибори до 4 ОТГ Буковини. Звичайно, напередодні було дуже багато дискусій, прогнозів, але факт, який залишається фактом. На нинішніх місцевих виборах до ОТГ політичні партії проявили дуже велику активність. Чому? У нас же були до цього вибори, і ми не бачили такої активності від них. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що у нас наступний рік починається виборча кампанія. Вибори президента, тобто, відповідно, партії, які планують висувати своїх кандидатів на пост президента, вони зацікавлені в виборах, їм потрібно робити плацдарм, і тому вони, я думаю, беруть активну участь зараз у виборчому процесі. Вони повністю пробують місцеві ради, щоб таким чином вплинути потім на виборців і зробити таку собі мережу помічників на місцях, я так собі думаю. Тобто готується певна вже платформа. Звичайно. І можна ще сказати одне. У нас, звичайно, починається ціла тирада виборів, тому що після президентських виборів у 2019 році у нас ще вибори до Верховної Ради. Також і всі прекрасно розуміють, що всі партії не пройдуть в парламент, але ті, які системно працюють, які розбудовують базу, які працюють з виборцями на місцях через свої осередки, то ті мають шанс пройти в Верховну Раду України. Якщо підсумувати результати виборів до цих 4 ОТГ – Магальської, Мамаєвської, Кіцманської та Острицької, от які висновки ви, як експерт, робите? Ну, я бачу одне, що все ж таки виборці, вони до кінця ще не зрозуміли важливість виборів в об'єднану громаду, тому що явка в 40% – це не є досить велика явка. Значить, виборців ще не дуже хвилюють проблеми на місцях. По-друге, все ж таки там, де були певні такі побоювання за кандидатів, наприклад, це Мамаєвська громада або Кіцманська, де йшла політична боротьба, то там використовувалися весь арсенал передвиборчої діяльності, передвиборчої агітації. Тобто ми бачили і чорний піар, ми бачили дискусії між кандидатами на пост сільського голови, як це відбулося в Мамаєвцях. Тобто ми можемо говорити, що там, де є боротьба за посади, боротьба за депутатство, то там є більше і інтерес, і там більше активна діяльність. Так як в Магалі вже відомо було заздалегідь, хто буде головою сільської ради. Там був лише один кандидат. Так, або в Остриці, де в принципі було ніби ж 4 кандидата, але із-за того, що Острицька сільська рада, фактично всіх сіл були кандидати,
втратили. Острівська сільська рада була найбільше, то вже приблизно знали, хто може бути сільським головою, то відповідно там такої гострої боротьби не було. Але все ж таки, уже було відомо, хто переможе на місцевих виборах, тому що балотувалися сільські голови, люди з досвідом. Чому немає реальних конкурентів сьогодні, які б хотіли працювати в місцевих громадах? Отак, як в Магальській громаді, навіть ніхто не захотів виставляти свою кандидатуру на противагу кандидата, який вже має досвід, який має авторитет і має відповідний вплив. Тому я думаю, це і в інших громадах так само, що фактично виходили люди з досвідом, з попередніми напрацюваннями. І тому такої, з інших осіб, і можливо була ще й домовленість між політичними партіями, в тому числі, що не висувати інших осіб, а ставити на якихось конкретних кандидатів, які вже були в органах місцевого самоврядування. Політичні партії, які проявили таку активність на нинішніх виборах, чи не маніпулювали вони виборцями? Чи були ці вибори об'єктивними? Насправді, будь-які виборчі технології, вони є маніпулятивними технологіями. Будь-які виборчі. Чи білі технології, тобто коли люди ведуть зустріч, переконують виборців голосувати. Тому що в будь-якому випадку ви впливаєте на виборців і ви йому щось обіцяєте. Ви його переконуєте. Інше питання, що використовуються різні напрямки цієї діяльності. І тому політичні партії зазвичай це використовують як на парламентських виборах, так само вони використовують і під час іншого виду виборів. В даному випадку вибори об'єднаних громад. Результати, які ми отримали на виборах, про що вони говорять? Результати говорять про те, що все ж таки менша частина виборців взяла участь у виборах. Отже, відповідно, тепер, коли будуть якісь звинувачення в тому, що хтось там не спрацював чи не спрацював, то ми повинні розуміти, що дані кандидати, які перемогли, вони представляють меншість із всіх виборців, які брали участь в голосуванні. Тому треба звернути увагу до тих людей, які не голосували, тому що будуть вибори, що все ж таки їхній голос дуже важливий. І важливий саме в розвитку громади, в розвитку тих напрямків, які проходять в територіальній громаді. Про підсумки виборів до 4 ОТГ Буковини, також технології, які використовували кандидати і політичні партії для того, аби перемогти, нам з вами розповів Ігор Бабюк, директор Буковинського центру виборчих технологій. На початку нинішнього тижня сильний вітер завдав чимало лиха буковинцям. Повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач, відсутність телефонного зв'язку та електропостачання – усе це наслідки сильного вітру. Найбільше постраждали Сторожнецький, Кіцьманський, Хотинський та Глибоцький райони. Дісталося, звичайно, і чернівцям. Нічна негода у Чернівцях не минула безслідно. Ми перебуваємо на перехресті вулиць Кордуби та Садової. Тут бачимо повалені дерева, з самого ранку не працюють світлофори, а електромережі нагадують павутиння. Фотографії саме з цього місця у соцмережах з'явилися близько опівночі. Очевидці розповіли, що від сильного вітру на дорогу впала тополя. У той час тут саме проїжджало таксі, авто не встигло проїхати. Дерево впало на автомобіль, в якому перебував водій. Водія було затиснуто, тому на місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які з допомогою спецінструменту деблокували потерпілого і передали його до рук медиків. Людину було госпіталізовано у лікувальний заклад. За словами очевидців, крім водія, в салоні було ще троє пасажирів. Вони відбулися легкими травмами. Крім автомобіля, дерево пошкодило і дорожні знаки, ліхтарі та електромережі. Через це з самого ранку дорожній рух тут ускладнено. На розі вулиць Руцької та Сумської горіли електрокабелі, а на Гагаріна з проїжджої частини довелося прибирати елемент металевого покриття даху площею 20 квадратних метрів. Вітер повалив також дерева на Комарова та навіть у центрі міста біля Муздрамтеатру. Вночі був сильний вітер і поламало дерева. Перекрило дорогу, поцарапало трохи машини. І ми своїми силами вирішили це прибрати. Чи загрожує стихійні погодні явища Буковині найближчим часом? Про це і не тільки. Ми сьогодні спитаємо у керівника Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяни Негадайлової. Нинішнього тижня, на початку тижня, вітри, які завдали чимало лиха буковинцям, звісно, налякали не на жарт. Такі стихійні погодні явища, чи очікувати на них найближчим часом? Глибокий циклон, який в нас перемістився з Балкан, ми їх називаємо ниряючі циклони, на території Білорусі і України.
України. Саме він приніс таку нам вітряну погоду. Такі синоптичні процеси у нас відбуваються. Повторюваність таких вітрів складає близько 5-6%. Але такі вітри ми маємо змогу передбачати з достатньо хорошою завчасністю. Вітри, які ми спостерігали з неділі по вівторок включно, були передбачені завчасністю 2 доби. Північно-західний вітер при цьому посилювався у нас по всій території області до 23-24 метрів за секунду. Вони характерні для нашої місцевості. І протягом зими, яку ми вже очікуємо незабаром, не виключено ще повторення таких сильних вітрів. Саме характерні ці північно-західні вітри, так як сила напрямок нашого Карпатського хребта збігається з цих напрямок, які ще чисто орографічно сприяє посиленню цих вітрів. Але ми помітили, що здебільшого ці вітри проходять однією такою смугою. Якраз вітер, який у нас зараз спостерігався, він був практично по всій території області. Ось такий перепад в тилу циклона і такі градієнтні вітри, їх з іншої сторони і легше прогнозувати. Більш складні – це вітри, які у нас відмічалися цього літа і осені, які носили дуже локальний характер. Такі вітри, звичайно, передбачити важче, тому що вони займають територію менше 1%, при цьому їх сила є досить висока, тобто вони, швидкість їх може сягати 25-30 метрів за секунду. Коли нам очікувати справжньої зими, оскільки в горах уже випав сніг? Те, що в горах випав сніг, для даного часу це досить, скажімо так, у межах кліматичної норми, особливо це відмічається на високогір'ї Карпати, де температури дещо нижчі, а тому цього зниження хватає для того, щоб дощ перейшов у фазу снігу. На найближчих 10 днів ми ще зберігаємо практично осінню погоду. Закінчення цього тижня та початок наступного буде відносно теплим для даної пори. Додатні температури навіть будуть нічні години, лише в гірських районах, гірських котловинах вони знижуватимуться до 1-4 градусів морозу. Ну а в день ми температури очікуємо в межах 11-16 градусів тепла, що є достатньо теплим для даного часу. Уже більш зимовий характер, проломний період на зимовий характер ми очікуємо з середини листопада. Якої погоди чекати нам з вами, і коли випаде сніг, і буде справжня зима також? З чим пов'язані такі стихійні негоди, які проходять територію Буковини, нам з вами розповіла керівник Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Негаделова. Далі у нашій програмі дивіться про таке. Буковинський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів ліквідують. У працівників ідальні Чернівецької школи номер 27, де школярі масово отруїлися, виявили стафілокок. На Вижниччині зафіксовано спалах африканської чуми. Чи відчують буковинці зміни після впровадження медичної реформи в невеличких селах та районних центрах? Про це наш спеціальний репортаж. Буковинський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів може залишитись без приміщення. Про це ми розповідали ще у червні. Тоді його слухачі та працівники побоювалися, що орендодавець, завод «Кварц», продає ці приміщення, і люди можуть опинитися на вулиці. Наприкінці нинішнього тижня з'явилася інформація про те, що цей заклад таки ліквідують. Буковинський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів функціонує протягом 18 років. Пані Ірина працює тут лікарем-терапевтом близько 7. Проблеми у навчанні та реабілітації для людей з обмеженими можливостями жінка знає не з чуток. У мене дитина інвалід по зору. І я найбільше розумію цю всю проблему, тому що лікування дитини 2 рази в рік – це дуже великі кошти. Обстеження – це також великі кошти. І я чудово розумію тих інвалідів, які зараз втрачають можливість лікуватися в нашому центрі, які деякі просто навіть харчуються і вже тішаться з цього. Центр, у якому навчали та лікували людей з обмеженими фізичними можливостями, знаходиться в орендованому приватному приміщенні, яке власники продають. Нового ж не знайшли. Ті, хто тут працюють, цією ситуацією обурені, проте кажуть, вихід з неї є. Такий центр не потрібно закривати, його просто можна реорганізувати, щось додати. В даний час, коли у нас настільки все важко в країні, закривати такий центр, моя власна думка, це просто робити не потрібно і неможливо.
Центр перестав функціонувати після закінчення навчання останньої групи слухачів у вересні цього року. Набирати ж нових людей тут не мали права, адже за документами в цьому приміщенні вони знаходяться незаконно і повинні звільнити його до кінця листопада. Процес навчання припинений. Ми з 29 вересня не приймали на навчання жодного слухача. Нам дозвіл на це не давали, і ми прийшлося завершити навчання в останній групі. Фінансування центр отримував з Міністерства соціальної політики України, яке з нового року його припиняє. Враховуючи неможливість подальшої діяльності, Чернівецька облдержадміністрація своїм розпорядженням від 31 жовтня цього року ліквідувала реабілітаційний центр. В нашій ситуації ліквідації уникнути неможливо було, тому що навіть аби була проведена реорганізація, потрібно фінансування і потрібно приміщення, потрібна нова юридична адреса. А так як Київ нас перестає фінансувати з наступного року, фактично нового приміщення і нової юридичної адреси в нас не буде, тому на превеликий жаль, я констатую той факт, що реорганізовувати нас не було б в що. Директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОДА повідомляє, нині створюють робочу групу для пошуку відповідного приміщення для нового центру. А до того навчатись та отримувати реабілітацію людям з інвалідністю пропонують в інших містах. У нас є аналогічні центри комплексної реабілітації. Найближче це у Львівській області і у Вінницькій області. Тому керівництвом обласної державної адміністрації прийнято відповідне рішення і внесені зміни до обласної комплексної програми «Турбота» щодо збільшення фінансування і покриття витрат 50% з обласного бюджету на доїзд осіб з інвалідністю до відповідних центрів. Я категорично проти, тому що Чернівці – це є Чернівці. Ви розумієте, зараз, якщо людина, допустимо, мама, 25-річна мама, у нас є, допустимо, таких декілька сімей, має двоє діток на утриманні, вона сама військова, вона залишається діток, невідомо на кого. Ну, допустимо, на членів своєї родини сама їде у Вінницю чи у Львів на навчання. Проте, коли та чи буде створений новий центр, достеменно невідомо. Всі, що працюють в Буковинському міжрегіональному центрі професійної реабілітації інвалідів, юридично від 2 січня 2018 року звільнені. Більше року у центрі Чернівців жінка «Живе просто неба» обрала один із під'їздів на вулиці Доброго. Там розклала свої речі і облаштувала помешкання. У ньому немає ані стін, ані вікон, ані дверей. Це відкрита територія, і протягом останніх кілька місяців вона вже перетворилася у справжній смітник. Нові сусідці не раді мешканці навколишніх будинків, однак нічого вдіяти не можуть. Викликали сюди і працівників ЖЕПу, і поліцію. З 11 ранку у дворі на вулиці Доброго поліція, комунальники та інспекція з благоустрою міста прийшли прибирати сміття, яке протягом року наносила пані Наталя. Не ківайте мені, сонечко, це все я зараз собі беру, гружу на машину і забираю. Це є моє, хоч щось моє. Беріть, там куча желіза, там куча алюмінія, меді, беріть, там куча грошей. Зустріла вона агресивно, сказала, що її Бог сказав тут жити. Думаю, що треба буде звернутися і в швидку допомогу, щоб їй там надали якесь лікування і таке решта. З власниками даної земельної ділянки також проведена робота. Вони мають замінити даний паркан, поставити колодку, і щоб ні бомжі, ні собаки, і все решта не могли захарачувати територію. До психлікарні, стверджує жінка, не піде. Вона досі не може зрозуміти, чому її звідси проганяють. Не допускала тут ніяких, ні наркоманів, ні бандюганів, ні вирюх. А тепер нехай цей двір знову стане таким, ким був. Хай тут будуть і ці, і бандюгани, і вирюги. Хай. Я надіюся, Бог добрий. Закриють і банк, і магазин, і цю територію заберуть. І буде це все опять народне. Народне. Так, як колись було, знаєш? Речей дуже багато. Шестеро працівників із ЖРЕПу, які прийшли все прибирати, припускають, на це піде не одна година. Сміття вистачить на 3-4 причепи. Поки вони все виносять, жінка складає на окрему купу коробки. Там, каже, її власні речі, які забере з собою. Життя сладка не буває, я все розумію. Ну, іноді життя, от, при наличі такого, що коли-то, будучи дуже багато і крутой, і почувствуючи зараз таку життя, у мене Бог зато відкрив
глаза на многих людей. Кто есть кто, кто чем дышит. Даже самое близкое и родное. Що буде далі, пані Наталя не знає. Каже, просто небо ночуватиме не вперше. Щоправда, цієї ночі це буде вже якесь інше місце. Така пісня є, знаєш? Де прийдеться, заночуємо. Що прийдеться, поїдемо. На прут, як я сказала. Піду, покладу палатку і на пруту буду жити. Що, теж немає права. Звернулися ми до заступника міського голови Олександра Паскаря, щоб вжити дієві заходи з приводу даної громадянки Наталі. Так як вона є бомж, то служби соціального захисту мають зайнятися її питанням. Або турбота, або геріатричний пансіонат тощо. Минулого четверга учні Чернівецької школи номер 27 поскаржилися на погане самопочуття. До медиків звернулося 27 учнів. Більшість проходили лікування амбулаторно. А вже нинішнього тижня у трьох працівників їдальні Чернівецької школи номер 27, де школярі масово отруїлися, виявили стафілокок. Такі результати лабораторних досліджень, проведених під час епідемічного розслідування. Чому почастішали випадки масових отруєнь на Буковині? Про це і не тільки ми сьогодні спитаємо у Наталії Гопко, виконуючи обов'язки директора державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Отже, випадки масових отруєнь на Буковині останнім часом почастішали. Чому так стається? Останній випадок – це 27-ма школа, де у працівників харчоблоку виявили стафілокок. Кількість спалахів не тільки на території Чернівецької області, але й загалом по Україні, в інших регіонах почастішала. Варто зазначити, що з початку року до жовтня місяця в Україні зареєстровано 198 спалахів інфекційних захворювань, під час яких постраждало більше 2,5 тисяч осіб. Це в рази перевищує статистику спалахів минулорічну, позаминулорічну, тобто реально кількість спалахів є більшою. У нас в області від початку року було зареєстровано 16 спалахів, з них 14 пов'язаних, обумовлених збудниками кишкових інфекцій. Здебільшого це була ротавірусна інфекція, це був і сальмонельоз, і дизентерія. Чому так трапилося? Передумовою виникнення спалахів є, мабуть, передусім зниження відповідальності керівника чи засновника закладу, який здійснює організацію харчування для населення. Зростання кількості спалахів пов'язано із суттєвим зменшенням контролю, але в будь-якому випадку між заходами контролю тільки лиш відповідальність на кожному об'єкті, в кожному закладі, де організується харчування. 27-ма школа. Хто конкретно має нести відповідальність в даному випадку? В процесі підрозслідування до уваги береться інформація не тільки від хворих про ознаки захворювання. Інформація при опитуванні персоналу. До уваги беруться результати лабораторних досліджень, які проводяться в рамках епідеміологічного розслідування. І дуже часто трапляється, 27-ма школа не є винятком, коли на початку епідрозслідування зразки добових страв, скажімо, які мали б бути збережені, не збережені, тобто є дуже багато елементів, які випадають, але які мали би бути взяті до уваги в процесі підрозслідування. І тут є такі важливі принципи, крім відповідальності, які мають дотримуватися. Принципи прозорості, принципи відкритості. А такої прозорості ви не бачите? Дуже часто має місце бажання навпаки максимально унеможливити, провести повноцінне підрозслідування. І, мабуть, це пов'язано з недосконалістю організації процесу приготування страв. Тобто це наштовхує на думку, що там не все гаразд? Абсолютно так. Що робити батькам? Вони можуть вплинути на цей процес? Роль батьків може полягати в тому, що батьки можуть також забезпечувати певний внутрішній контроль за організацією харчування в закладі. Можна запитувати інформацію про якість продуктів харчування, які використовуються. Можна певною мірою відстежувати процеси на харчоблоці. Низка доручень голови обласної державної адміністрації, голови Чернівецької міської ради про позапланові заходи з контролю за організацію харчування саме в дошкільних навчальних закладах, в школах. І такі заходи з контролю проводяться. Але, знову ж таки, спалахи трапляються між заходами з контролю. І вони почастішали. Тому тільки лиш завдяки контрольним органам, які забезпечують контроль, завдяки заходам контролю, ми не можемо уникнути і унеможливити спалахи. Тому... Але чому? Тому що у нас стільки контролюючих органів. І зараз батьки, які вас слухають і нас дивляться, запитають, чому ми маємо контролювати, коли ми платимо податки, у нас
тільки контролюючих служб. До того часу, поки будь-який суб'єкт господарювання, який організує харчування, не усвідомить власну відповідальність за кожен етап в організації процесу, до того часу спалахи, на жаль, траплятимуться і надалі. Можливо, до того часу, поки когось не покарають по-справжньому? Це є темою окремої розмови. Для того, щоб чітко відстежувати причинно-наслідкові зв'язки, прийти до висновків має бути чітка доказова база. Тобто довести, що цей постачальник винен, не так просто. Ну, в даному випадку ми не ведемо мову про постачальника, оскільки сировина, продукція, яка досліджувалася, дослідження не супроводжувались відхиленнями від нормативів. Але при дослідженні зразків страв, у двох стравах було виявлено бактерії групи кишкової палички, що доводить, що порушення санітарного законодавства в процесі приготування страв мають місце. Цей постачальник після таких виявлень з боку санепідеміологів має право далі працювати? Надто недосконалою є законодавча база і підзаконні акти для того, щоб, довівши провину в процесі організації харчування будь-якого суб'єкта господарювання, мати можливість припинити його діяльність. Хоч логіка, мабуть, вимагає наступного. У випадку виникнення спалахів, безперечно, має бути передбачена відповідальність за завдання шкоди здоров'ю людей. Що це за вірус коксаки і чому його лікарі не ставлять в медичних книжках і чим він небезпечний? Тому що здебільшого ним хворіють діти. Справді це не є в жодному випадку якесь диво, яке з'явилося сьогодні. Багато таких резонансних матеріалів доводилося читати в засобах масової інформації, в інтернет-джерелах. Щодо діагнозу, за міжнародним класифікатором хвороб, 10 діагнозу хвороба обумовлена вірусом коксаки, є ентеровірусний везикулярний дерматит. Це вірус передається? Яким чином? Легко передається. Власне, тому найчастіше хворіють діти. Тобто перший контакт в житті з вірусом, з будником супроводжується виникненням захворювань. Клініка є доволі такою швидкоплинною. Вона є доволі притаманною. Тому при виникненні ознак захворювання висипу, який характерний для цього захворювання, в будь-якому випадку необхідно звертатись за медичною допомогою, оскільки не виключаються ускладнення. Про те, чому почастішали випадки масових отруєнь на Буковині, нам з вами сьогодні розповіла Наталя Гопко, виконуючий обов'язки директора державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Вірус коксаки. Перші прояви – температура, головний біль та висипка по всьому тілу. Випадки цього захворювання виявили в одному з дошкільних закладів Чернівців. Дошкільний навчальний заклад номер 46 у Чернівцях. За словами одного з батьків, стало відомо, що тут на вірус коксаки захворіли декілька дітей. Мати спілкуватись на камеру відмовилась, однак погодилась розповісти по телефону. Тому різні. Допустимо, моєї дитини температури не було. Тобто температури, а просто в неї з'явився такий вокруг ротика подразнення. Я думала, що можливо це, пальчики там в ротик сунули чи що. А на наступний день вже з'явилися в неї пузирі, і тоді, коли одна мама написала, що в них коксаки, ми швиденько в лікарню. Після перших симптомів жінка звернулася до медичних працівників. У дитячій поліклініці лікарі підтвердили діагноз коксаки, але в медичну карточку написали інше. Цього жінка одразу не помітила. Офіційно, як вони підтвердили, карточку ніхто так не записав. Карточку записали вірусну екзодерму. А на словах сказали, що це коксаки. А чому тоді не офіційно? Так. Я не знаю чому. Тому що, наскільки я чула, бо я питала в себе на роботі, що кажуть, що лікарям заборонили такий діагноз писати. Причину цього я не знаю. Бо це і по всьому місту таке є. Ми намагалися дізнатися про це в дитячій поліклініці, однак там лікар-інфекціоніст нас запевнила. Підтверджених вірусів коксаки на Буковині не було. Нині наймолодших вихованців садочку найменше. Одну з ясельних груп відвідують 30 дітей, сьогодні їх лише 10. Вихователь Надія Вільховецька зазначає, зазвичай в такий період року дітей менше. Хворіють, трошки вдома сидять. Хворіють, в кого ангіна, в кого грипа, така застуда. Всього в дошкільному навчальному закладі номер 46 – 270 дітей. Нині до садочка прийшли 213. Завідувач переконує, в садочку дітей з підтвердженим вірусом немає. Коксакія, підтвердження такої інфекції в нас немає. Жодного? Жодного, так.
На всі ясельні? Ну, принаймні, немає дітей, котрі принесли в нас довідки із підтвердженням захворювання на вірусну інфекцію коксаки. Ми проводимо моніторинг щодня, тому що ми передаємо дані в дитячу поліклініку, і наразі у нас за сьогоднішнім опитуванням із усіх відсутніх дітей, 12 дітей тільки хворих на гострі вірусні інфекції. Вакцини від цього вірусу немає, тому профілактика полягає в простих правилах гігієни. На Вижниччині зареєстровано спалах африканської чуми. За інформацією Головного управління Держспоживслужби у Чернівецькій області, всі тварини на свинофермі приватного підприємця, де виникла захворюваність на африканську чуму, спалені. Наразі проведено дезінфекцію приміщення, де утримувались тварини, та решту необхідних заходів. Ну, ми маємо спалах африканської чуми свиней на території села Іспас в свиногосподарстві приватного підприємця. Вірус африканської чуми свиней гуляє по Україні, особливо гуляє по дикій фауні. Зараз триває епізодичне розслідування. Хочу відмітити те, що в господарстві деякі свині трималися вигульно, згодовувалась кукурудза, яка, можливо, мала контакт з дикими кабанами також. Біля свиноферми працювала пилорама, де пилилися ліс, і ми не виключаємо, хоча епістичне розслідування покаже, що буде, яка була причина, ми не виключаємо, що це могло бути занесено з дикої фауни. Хоча хочу відмітити, що господарство працювало в закритому режимі. Була і огорожа, і ванна, коврик, працівники були в цьому всьому обізнані. Але це є вірус. В Іспості свиногосподарств немає, найближче свиногосподарство – це в Вашківцях є, але ми всіх попередили, обговорили і знаємо, що всі люди знають заходи, як не допустити виникнення африканської чуми свиней. Гроші за пацієнтом, гарантований пакет лікування, електронна система охорони здоров'я та страхова медицина. 19 жовтня Верховна Рада України ухвалила базовий законопроект для медичної реформи. Щоб вона остаточно запрацювала, Міністерство охорони здоров'я готує методичні рекомендації для медичних закладів. Які зміни відчують буковинці після впровадження медичної реформи? І чи справді державні фінансові гарантії надання безкоштовних медичних послуг стануть реальністю? Про це далі. Гроші за пацієнтом, а не за медичними закладами. Це основна ідея медичної реформи. Тобто, якщо пацієнт не звертається до лікарні, то й заробляти вона не буде. І навпаки, прийде, держава виділить за нього 370 гривень. Кожен лікар повинен мати приблизно 2 тисячі клієнтів, аби отримувати зарплату близько 35 тисяч гривень в місяць. Відповідно, виграє від цього і пацієнт. В чому виграють пацієнти? Насправді, кожен громадянин буде мати визначені державою гарантії оплати послуг від держави. Можливість додаткового страхування або легальної оплати послуг. Тобто буде визначений пакет медичних послуг, який гарантується оплатою за рахунок держави. Як безпосередньо з державного бюджету, так через державні програми, які зараз вже діють і будуть розроблені найближчим часом. Якщо первинна допомога передбачає вибір пацієнтом чи його батьками лікаря, то при вторинній теж лікування в стаціонарних умовах не залежить від їхнього бажання. Проте це не означає, що державні чи комунальні заклади охорони здоров'я не зацікавлені у якісному лікуванні хворих. Стаціонар – це багатопрофільна дитяча лікарня. Якщо він буде працювати в режимі, як передбачено реформою, некомерційного підприємства, а не комунальної установи, він отримує більше права в розпорядженні, в першу чергу, це фінансів, більшу автономію, другий – штатний розклад, організаційна структура, перелік тої медичної допомоги додаткової до ліцензованої Міністерством охорони здоров'я. І якщо буде чітко відокремлена медична допомога невідкладна, яка забезпечується державою безоплатно, і медичною послугою, як товаром на ринку медичних послуг, то, звичайно, ми це вітаємо. Майбутні лікарі, нинішні студенти Буковинського державного медичного університету, вважають, що медична реформа уже давно на часі. Проте мають бути державні запобіжники, аби на певному етапі ті ж невідкладні медичні послуги не стали платними. Держава хоче просто зняти з себе обов'язки за медичну сферу і
Це не є добрим, тому що перевести взагалі медицину в приватний сектор зараз для українців це пагубно, оскільки у нас рівень життя не такий, як в Європі. З провадженням медичної реформи, як зміниться первинна допомога і чи готові до змін на Буковині в невеличких селах та районних центрах? Про це наш спеціальний репортаж. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини міста Новоселиця. Приходити сюди до свого сімейного лікаря для пані Ольги вже звично. До змін в медичній сфері жінка готова, та все ж у неї ж є певні побоювання. Каже, потрібний час, аби подивитись, як все відбуватиметься на практиці. Чесно сказати, треба подумати хорошенько. Посмотрим, як воно буде діяти. Врач знає обобщено, скаже мені, куди мені обратитися далі. Может, она мне решит мою проблему. Ты пришла, она мне назначила лечение. И я приходила еще раньше. Пан Валентин також мешкає в Новоселиці. До медзакладу приходить часто, вже й обрав свого лікаря. У чоловіка серцево-судинні захворювання і лікується він на денному стаціонарі. Приходиш на денний стаціонар, прийняв курс лечения, назначене время, і ти вже свободен, не то, що на постоянку. Думаю, що хороший лікар завжди буде мати качество, в смислі пацієнтів, так що повинно бути краще. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги Новоселицького району Крістіна Сікора працює лише рік. До того, як здобувати кваліфікацію сімейного лікаря, жінка працювала фтизіатром. У місті вона одна з шести сімейних лікарів, які мають свої дільниці. У пані Крістіни зараз 1500 людей, проте їх кількість може змінюватися після того, як пацієнти зможуть самі обирати собі лікаря. На даний час ми починаємо готуватись до медичної реформи. У нас на дільниці вже є складені червоні списки, тобто списки всіх проживаючих, починаючи від новонароджених дітей до дітей, до людей старшого віку, похилого віку. Людина зможе собі обирати лікаря, якому вона довіряє і безпосередньо довіряє своє здоров'я. Село Строїнці Новоселицького району. Тут місцева амбулаторія працює лише рік. Завідуюча каже, поки що населення великих змін не відчуло. Що стосується вибору свого лікаря, проблем в цьому також не бачить. Адже це створить конкуренцію серед лікарів. Молоді люди, вони більш до цього якось позитивніше ставляться. Більш старші люди похилого віку, вони вже якось так з насторогою до цього відносяться, бо не знають, як воно буде. Може бути і таке, наприклад, що хтось захоче з нашого села йти в Новоселицю до якогось сімейного лікаря чи в якийсь інший населений пункт. Хтось захоче прийти сюди до нас. Тобто, ну, в цьому немає ніяких проблем. Практика сімейної медицини в Новоселицькому районі діє протягом 15 років. Загалом в районі 66 тисяч населення та 56 сімейних лікарів, які працюють в центральному медзакладі та 20 відокремлених структурних підрозділах – амбулаторіях. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Новоселичини зазначає, до реформи готові, зміни впроваджують. І думки в самих лікарів, за його словами, стосовно цього – різні. На сьогоднішній день ми всіх, все населення нашого району прикріплено до територіально до кожної амбулаторії. Це означає червоний реєстр. Зелений реєстр уже піде формуватися, коли кожний пацієнт піде до свого сімейного лікаря, значить, щоб він обрав його. Не може бути єдиної думки. То привик працювати просто фонендоскопом і без оргтехніки, і безпосередньо з людьми і знаходиться вже такому, знаєте, я не хочу сказати поважному віці, хоча ми маємо лікарів і в достатньо поважному віці, їм дуже тяжко прийдеться. І вони сприймають це з якоюсь дійсно з опаскою. Молодь, яка працює, яка вона продвинута в комп'ютерних технологіях, во всьому, звичайно, що вона сприймає це більш спокійно. Загалом медична реформа – це масштабні зміни, які впроваджуватимуть протягом певного часу. Наразі працюють з нормативною базою, міжнародними протоколами лікування для первинної ланки, над складанням меж госпітальних округів та впровадженням електронної системи охорони здоров'я, тобто реєстру пацієнтів, медичних закладів та лікарів.
Пауль Пшенічка – переможець національного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2017, викладач фізики та астрономії Чернівецького міського ліцею номер 1, є одним із засновників методу проектно-орієнтованого навчання в школах, особливостями якого він нинішнього тижня поділився з українськими педагогами на відкритій лекції. Сьогоднішня лекція оголошена як така, що про освіту, як робити людей успішними, як освіта робить людей успішними. Тільки навчити, тобто передати інформацію, мало. Треба, щоб вона засвоїла цю інформацію, ну, який би предмет не був. Фізика, астрономія, література, історія. Далі, людині потрібно мотивувати, тобто пояснити, що це дуже важливо, де це буде застосовуватися, як воно буде застосовуватися. А цього також ще мало. Треба ще людині дати можливість свої знання хоча б іноді застосувати на практиці. Лекція проходила у форматі 20 на 20. Саме по стільки хвилин було відведено на власне розповідь Пауля Францовича та на запитання глядачів. В онлайн-форматі захід транслювався в інтернет-мережі. Також відбулися прямі включення з освітянами зі Слов'янська та Одеси, посольством США в Україні. На лекцію прийшли викладачі як природничо-технічних, так і гуманітарних дисциплін, а також чернівчани, зацікавлені у новаторському підході Пауля Францовича до шкільної освіти. Мені дуже цікаво його погляди, його бачення, завжди дуже передові погляди. І щось нове по педагогіці, по викладанню. І взагалі просто нове щось знати. Я дуже хочу побачити, яким має бути насправжній вчитель-викладач. Я хочу побачити і почути ці новинки, не те, що старе, колишнє, яке було, а саме якісь новинки, щоб були, щоб вони мене зачепили заживе. Я хотіла, щоб моя дитина цьому навчалася також. Я очікую, звичайно, те, що він ще раз підкреслить, наскільки важливо розуміти наших учнів, наскільки важливо бути таким сучасним, як наші учні, не дивлячись ні на відношення, ні на вік, ні на досвід педагогічний. Нам потрібно бути разом з нашими учнями. Для того, аби змінити світ, не потрібно багато. Усі зміни починаються з конкретної людини і її свідомості. Вік і досвід тут не мають значення. Важливо у це вірити і потрібно діяти. Та йти назустріч змінам. Нехай кожен день надихає вас на позитивні зміни, приємних вихідних і лише позитивних новин протягом вже наступного тижня. Залишайтеся з нами, я з вами не прощаюся. Скоро зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».